І таке запитання, а як виходить так, що у нас опалювальний сезон ще не розпочався, а запаси вже закінчуються? Давайте згадаємо. 24 вересня виступ у Верховній Раді прем'єр-міністра Шмигаля. Він сказав про те, що Україна на 99% готова до опалювального сезону. Давайте дивитися тепер ситуацію, не просто заяви, а ситуація, яка є. Запасів вугілля сьогодні, по інформації Міненерго, в 6 разів менше від потреби. У мене запитання, якщо в нас 6 разів менше вугілля, ніж треба, це готово до опалювального сезону чи ні? А коли Україна збирається відновлювати імпорт електроенергії з Росії, з Білорусі, це означає, що ми не здатні себе самостійно забезпечити. Це теж готові до опалювального сезону? Тоді скажіть мені, що таке не готові? Якщо ми купуємо, якщо в нас немає вугілля на складах, якщо в нас не вистачає газу, якщо ми збираємося купувати імпортне електрику, то що тоді готовність? Якщо при всіх цих дефіцитах нам влада запевняє, що ми абсолютно готові і пройдемо плановий опалювальний сезон. Можливо, не знаю те, чого ми не знаємо, то розкажіть нам, із чого ви берете ці переможні реляції. Я бачу он заяву «Укренерго» 2 тижні тому, державна компанія, яка найбільша державна компанія по електрогенерації. Вони теж 2 тижні тому зробили заяву, що вони на 100% готові до опалювального сезону. Так 3/4 блоків Центренерго стоїть. У чому тоді ця готовність? У тому, що вони повністю зупиняться і збанкрутують. Тобто, насправді, як я вже сказав, я вважаю, що нинішні кризові, це м'яко кажучи, а насправді катастрофічний стан в українській енергетиці, і як наслідок в житлово-комунальному господарстві, це не лише через високі ціни на світових ринках. Це було зрозуміло і очевидно для кожного, хто здатен аналізувати. Головні причини кризи в українській енергетиці – це некомпетентність, це корупція, це нездатність аналізувати і приймати рішення. Якби українська влада, розуміючи всі наслідки, прогнозуючи, недаром же кажуть, готов сані з літа. Угу. От якби вони з літа до всього цього готувались, Україна повністю наростила видобуток вугілля, видобуток газу, видобуток електроенергії. Ми здатні повністю, я наголошую. У нас є всі можливості повністю себе забезпечити. І вугіллям, і газом, і електрикою, і ураном, і нафтою, і торфом, і брикетами, і так далі. От при правильній стратегії енергетичної незалежності нам не треба було б сьогодні тратити мільярди доларів на імпортне вугілля. Вугілля нема в світі. Китай закуповує, всі закуповують. Мільярди доларів на вугілля потратить, мільярди доларів на імпортний газ потратить, не на свій. Ми вишукуємо для наших шахтарів у бюджеті кожен квартал погасити борги багаторічні. Натомість ми витягуємо з України мільярди доларів, щоб заплатити за імпортне вугілля і імпортний газ. Хто назве нас розумними, коли ми можемо повністю себе забезпечувати і ще й на експорт продавати електрику, і вугілля, і газ? Сьогодні он Китай купує за космічні гроші вугілля. В Україні запасів вугілля на 500 років. Ось вам можливість продавати Китаю і заробляти. А ми самі шукаємо по всьому світу, де взяти вугілля. Чи електрика? Ми сьогодні, українська влада збирається відновлювати купівлю в Білорусі електрика. До речі, ще питання, чи продасть Білорусі? Як я й попереджав, і для Білорусі, яка сьогодні фактично сателіт Росії, а для Росії поготів енергоносії – це зброя. Це зброя. От сьогодні Україна не може обійтись без їхньої електрики, бо є 2 варіанти. Якщо не вистачає своєї, або відключати, робити віялові відключення, або купувати в Росії чи Білорусі. Що взамін ті вимагатимуть? Які політичні вимоги будуть виставляти для того, щоб продати нам електрику? Тобто це ще раз показує, що енергонезалежність – це не просто на папері незалежність, а незалежність – це можливість приймати рішення в інтересах своєї економіки, в інтересах своєї держави, в інтересах своєї нації. От що таке реальна незалежність. Сьогодні це екзамен на профпридатність, на підготовку до опалювального сезону, екзамен на енергонезалежність українська влада повністю провалила. Це одне. І друге, головна причина того, що сьогодні відбувається, це корупція. Давайте візьмемо компанію «Центренерго». Державна компанія, яка ще 2 роки тому була прибуткова. Мільярди прибутків. Сьогодні ця компанія збиткова, на грані дефолту, вони її збираються ще на приватизацію виставляти. Кому вона треба? Її за 3 копійки ніхто не купить. І ця компанія зупиняється енергоблоки, тому що немає вугілля.
У нас є державні шахти, у нас є 500 років запасів вугілля, у нас найбільша державна компанія «Центренерго», і у них нема вугілля, і вони збиткові. Чому? Тому що цю компанію 2 роки тому нинішня влада віддала на розграбування Коломойському. Вони не змогли йому вернути «Приватбанк», так йому віддали на розграбування державну компанію «Центренерго». На державну компанію «Центренерго» з благословіння нинішньої влади зайшов менеджмент Коломойського. І що вони робили? Вони 2 роки добивали цю компанію. За рахунок державної компанії дешевше купували електрику на свій бізнес, будували свій приватний бізнес, знищуючи державну компанію. Там, де робочі місця, там, де енергонезалежність, вугілля по 3 копійки купляли, і сьогодні не маємо вугілля. А тепер розплачуємося тим, що повинні купувати імпортну електрику. Тому, коли вони розказують про боротьбу з корупцією, нехай вони розкажуть, а доведення до банкрутства і віддання у кормлення державної компанії олігарху Коломойському – це корупція чи ні? А зупинка станцій напередодні опалювального сезону – це корупція чи ні? А мільярдні борги шахтарям, коли вони повинні були б заробляти, в усьому світі тонна вугілля $200. Чому наші шахтарі батракують? Чому в усьому світі вугілля продавати вигідно, а в Україні не вигідно продавати вугілля? Це не корупція, коли доводять до банкрутства шахти для того, щоб потім задарма, вони задарма нікому сьогодні не треба з такою політикою. Тому я звинувачую нинішню владу у тому, що вони нічого не зробили для того, щоб підготувати країну до опалювального сезону. Я їх звинувачую у тому, що сьогодні високі платіжки за комуналку. Кожен українець повинен розплачуватися високими платіжками своєю кишенею, своїм бюджетом сімейним, за їхню некомпетентність, за їхню корупцію, щоб чергові олігархи Коломойські багатіли, залазячи в кишеню до кожного українця. То залізли в кишеню через Приватбанк, украли звідти гроші, потім через Центренерго залізли до кожного, в кишеню украли гроші. Куди завтра буду залазити, щоб знову українців украсти гроші?